Вихованець школи Олександр кілька днів готувався до зустрічі з волонтерами. Каже, йому було зовсім не важко, адже любить співати. Співав. Перша прощайся, а друге про вчителів. Солодкими гостинцями завітали учасниці конкурсу «Міс Тернопіль» до діток з особливими потребами. 14 красунь збирали допомогу для вихованців Тернопільської спеціальної загальноосвітньої школи. Це наші організатори, вони довго займаються цим, вони нам попросили, нас запропонували нам підтримати діток. Це для них також свято, і ми дуже були раді прийти і підтримати їх, подивитися на їхні вистави, вручити їм подарунки. Організатор акції Володимир Заворуха допомагає дітям з 2001 року. Каже, що діти з особливими потребами такі, як всі, і не варто про них забувати перед новорічними святами. Дані акції ми робимо вже поспіль 8 років, я вже точно не пам'ятаю. Тобто опікуємося цими дітьми безпосередньо обласного і міського підпорядкування іменно хворих діток. І що я представився, що національним комітетом, тому що в нас кожного року вже понад 5 років учасниці, які будуть представляти місто Тернопіль 16 березня, ми стараємося їх долучати до даного проєкту, тому що, на жаль, зараз є трохи призабуті такі речі, як такі якості людські, як милосердя, доброта, гуманність, тобто дівчата, щоб вони безпосередньо прийняли. Святковий концерт, який підготували діти з особливими потребами, подяка організаторам акції «Творимо милосердя разом» за те, що ніколи не забувають про них. Вихователь групи «Продовжного дня» Тернопільської спеціальної загальноосвітньої школи Раїса Прийма каже, що діти з нетерпінням чекали на подарунки. Це дітки, які потребують уваги зі сторони як батьків, вчителів, так і зі сторони міста. Хочеться подякувати, що саме в передноворічні, такі різдвяні свята наших дітей постійно згадують. Дитину таку неважко виховувати, коли ти її любиш. Коли ти її любиш, коли ти відносишся до неї як до себе самого, дитина віддасться тобі. Організатори акції кажуть, що радісні очі дітей – це найкраща винагорода для них. Сьогодні програма така не вона особлива. Це не просто вручення подарунків, все. Сьогодні дітки також підготували для вітальну програму. Богдан Боденчук, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.